Це є Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі, справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Сліпі проводирі, що комара відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу і миску, всередині вони повні здирства та нездержливости. Сліпий фарисею, очисть спершу середину чаші і миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що схожі на побілені гроби, які зверху здаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Отак і ви назовні здаєтесь людям справедливі, а всередині ви повні лицемірства і беззаконня. Господи, слава тобі! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Горе вам, лицеміри! Слова, які Бог каже до людей, головним покликанням яких була реалізація Божого закону у своєму житті. І ці слова страшні, горе вам. Ми, учні Ісуса, що потрібно робити нам, щоб не стати лицемірами? Що потрібно робити нам, щоб ми не почули в якийсь момент слова самого Христа? Горе вам! Перша річ, нам потрібно усвідомити, що людина шукає Бога. Людина шукає Бога, особливо після гріхопадіння Адама і Єви. Тоді, коли ми втратили можливість безпосередньо оглядати Боже лице і бути з Богом, так би мовити, онлайн постійно, від цього моменту людина є в пошуці. Бог входить в історію людського роду, і то неодноразово. І повнота входження Бога в історію людського роду сталася саме з приходом Ісуса. Однак є людина ще, яка шукає цього Бога. Біда в тому, що дуже часто ми, подібно як ці книжники і фарисеї, втративши відчуття правдивого раю, але пам'ятаючи про потребу цього раю, намагаємося витворювати свій особистий рай. Згідно своїх уявлень, духовних, людських, розумових. Ми витворюємо певні уявлення про те, що таке святість. Але біда починається тоді, коли серед цих уявлень про Бога, про небо, бракує самого Бога. Бог є любов, каже святий євангелист Іван. Коли бракує любові, коли бракує навіть того, тих елементів старозавітніх справедливості, милосердя і віри, справедливості, милосердя і віри, це ще в Старому Завіті, а принцип любові – це вже Нового Завіту. Якщо всіх цих елементів бракує, наша святість стає лицемірством. Очистіть спершу середину, каже Христос. Тому чуваємо над своєю серединою, своєю душею. Вміємо говорити собі правду про себе, про своє життя. Вміємо говорити цю правду самі собі в контексті
Божої присутності і тільки Його присутності. Бо ми не завжди вміємо побачити себе. Якщо не вміємо побачити щось у своєму житті, у своєму нутрі, то просимо Господа, щоб Він навчив нас. А Він навчить. Небезпечно бути схожими на побілений гріб, який зверху здається гарним, а всередині повний мертвих кісток і всякої нечисті. Будьмо справжніми. Будьмо правдивими. Будьмо тими, які вміють слухати Божого голосу у своєму серці, своїй душі, своєю вірою і любов'ю. І тоді станемо справжні Його учнями. Амінь. Слава Ісусу Христу!